Привіт усім, сьогодні для вас знімаю нове відео про трансферні новини літа 23-го року. Почнемо. Неймар, ймовірно, може перейти до каталонської Барселони, повідомляє Мунде Депортіво після відходу Дембеле. Повідомляється, що Парі Сен-Жермен також хоче із Барси підписати Ансу Фаті, перемовини йдуть між клубами. Паредес може перейти в Челсі, якщо Челсі не може підписати Кайседо, на мене це буде дуже непоганий трансфер. Також Челсі цікавиться Тейлором Адамса із Ліцу, підступні за гравця USA 20 мільйонів євро. На цьому в мене все. Ставте лайк та підписуйтесь на всі мої соцмережі, включаю Телеграм, також Твіттер та Ютуб-канал, та ставте лайк. На цьому в мене все. Слава Україні! Побачимось в наступних відео.